Слава Україні! Сьогодні дуже прикрий такий день. День такий дуже неприємно по серцю. Такі браті, які були як вогонь і тепло, навіть в в'язниці, якої були. Але вони зігрівали наш дух, душу, і ще й підтримували нас, грубо кажучи, тут, які на волі. І сьогодні вони стали в такої пастки, з якої нема куди дітися, нема кому допомогти і тому подібне. Що я хотів вам сказати, по-перше, саме головне. Я розумію всіх, які люди переживають і кажуть, що треба щось робити, що виходьте і ще щось. Я це дуже розумію. І ми прийшли, як кожен, хто змог, там і люди прийшли. Мені дуже приємно було побачити там і Миколу Каханівського, і Михайла Ковальчука, і Сивова, і Обаму, і всіх пацанів, вообще, взагалі, яких вже, ну, дійсно, знаєте, зиває, якби, там, якісь негаразди чи негаразди між собою. Але тут ми розуміємо, що ми зараз в ситуації такої. Також і Гала, і Дикого з руху визволення пацанів. Я дуже так дивився на них і на всіх пацанів, коли стояли. Це вже не ті люди, які колись були там патріотично там налаштовані, щось робити, ще щось. Це вже лиця саме тих, я дивлюсь, які розуміють, і що це все, що це проїздить, і як треба діяти і поступати. Що наразі, зараз наближається саме час зробити вже висновки. І висновки ті, що ми не зможемо, ходячи просто натовпом, чи кричанням жінок, чи ще щось, перемогти цю систему і подолати. Тому, коли організована альтернативно цієї путінської армії згуртується народна армія, саме з патріотів, і коли той бюджет, який вони грабують нас, народ весь, і використовують проти нас же самих, і коли хоча б маленький бюджет, ми все ж таки вже як і почали, і збирають, як у нас, ми зможемо використовувати в цілях саме народної армії, тоді при формуванні, яке зараз на стадії формування, вже взагалом, коли закінчиться формування регіонів, другого легіону, третього, четвертого, п'ятого, і вже потужність сама, ця формування закінчується, приймається присяга, обов'язково тільки перед народним кандидатом президента Бубенчиком, а не всякою шушвалю олігархатською. І на чолі з головнокомандуючим, на чолі вже ми маємо розуміти ситуацію і діяти саме так, як діє армія. Армія – це народна армія, яка захищає народ, яка не просто штовхається разом з народом, там плакує і якось там сперечається, чи щось думає, що далі робити. Армія – це спланована сила, тобто сконцентрована сила, розставлені всі місця. Це альтернативна армія цієї ворожої армії, яка насправді на сьогоднішній день все більше і більше відкривається, що ця армія ворожа, це є путінські проєкт під егідою українських жовто-блакитних прапорків сьогодні нам замилювати очі. Але ми розуміємо, що, як ми спілкувалися з Беркутом сьогодні, я їм пояснив, що є такий кандидат, Бубенчик, який стріляв в Беркут. І якщо він не стане президентом України і його визнають виновним в цих всіх речах,
також визнають тоді виновним всіх правопорушеннях і на Майдані, і Небесну Сотню, і Майдан, і всіх нас визнають просто хуліганами, злочинцями, правопорушниками. Але якщо він переможе, переможе, і разом з тим, що з розуміння механізму того, що ми розуміємо, що він стріляв, і його осуджують за те, що він стріляв в Беркут і не скривається, то Беркут, той, який хоче казатися правоохоронною структурою, буде визнаний ворожою структурою, злочинною структурою, а герої будуть Небесна Сотня і Майдан. Тому, саме тому, цей механізм самий реальний сьогодні в Україні для того, щоб згуртуватися всім разом, хлопцям. Допомагайте, я вас дуже прошу, всі патріоти, не взираючи на якісь прошле, минуле, порозуміння чи непорозуміння, будувати легіони, доповнюйтеся, а там визначимося, хто там буде командир, буде другий конгрес. Ми не за цим спішимо. Нам головне зараз гуртуватися і давати відсіч, коли наших побратимів так катують. Це зажата така маленька Україна, знаєте, торнадівців я сьогодні побачив, яка зажата в чотирьох стінах, яку намагаються штурмувати, вона відбивається, а потім її розвозять в цих автозаках. Це саме ми з вами, це Бог показує нас сьогодні. І я хочу сказати вам, як ці хлопці згуртувалися, пацани, і були рядом, і стояли один за одного, вони втілювали надію. Я дуже сам би хотів бути з ними і давати відсіч там разом, підтримувати їх. Саме так ми маємо згуртуватися, як вони сьогодні, в Народну армію українську, і нагнати ворога конструктивно, тактично, по наказу, сплановано, просто вигнати його сьогодні, оточити, взяти в полон і забити ті в'язниці саме цими покидьками, які сьогодні захопили Нацбанк в Україні, які сьогодні виставляють щити проти народу, проти влади України, які чинять сьогодні провокації заради процедури проведення того, щоб утримати, мати право на утримання. Тому на сьогоднішній день, що я хочу вас запевнити, у нас є одна реальна мета і ціль. Українська народна армія з легіони, з головуючими, з своїми центрами. Це залежить все від нас. У нас є єдиний кандидат, головнокомандуючий. У нас є закордонні частини УПА, які саме є виконавча сила, яка буде проводити по слідству, по суду виконання вироків саме порівняно з військовим часом, і це буде зроблено в правовому полі. Тому ми розуміємо одне, такий, знаєте, великий рижий Моторола засів сьогодні в столиці України, в серці України, і взяти треба за бороду цього рижого Моторолу і викинути його з України раз і навсіда, разом з Путіним і їхнім севдеповським всякими іменно покидьками. І також само сьогодні ми маємо розуміти, от саме це, я от просто ще раз хочу звернути увагу на це. Давайте будемо долучатися, Житомир, Вінниця, регіони, Львів, Дніпро, всі люди, які ще знаходяться зараз, як торнадо сьогодні знаходиться в в'язниці, але в нашому серці, згуртуємося разом і дамо гідну відсіч. І ніяке так зване СБУ чи там МВС, яке сьогодні вони називаються, ця олігархічна система, не завадить нам, бо ми вже достатньо досвідчені війною, досвідом, і маємо вміння тримати зброю в руках, і духу маємо забагато більше, ніж мають ті в касках, які прикриваються лише натовпом, і міць їхня создає лише система і їхня зарплатня. Тому гуртуємося, друзі, стаємо до лав УНА. Якщо СОУ, пускай хлопці СОУ займаються в рух визволення,
там, там. Але нам дуже важливо бути всім на зв'язку, розпрацьовувати, до речі, ситуації такі, які можуть статися подібні. Ви розумієте, що тактично можна і не випустити цих покидьків на виїзд. А якщо вже виїхали, і не відпустити. Ви розумієте, що багато можливостей сьогодні в нас є. Але нам треба долучитися розумом, об'єднатися і діяти. Тому чекаємо вас на мобілізацію в зв'язку з такою ситуацією, яка сьогодні сталася в Україні. Ми розуміємо, що от пишуть, побачу, що Конгрес, рот і підуть за тобою. Зараз, секунду. Ага, я трошки не зрозумів. Друже, ти помиляєшся, дуже треба діяти вже і негайно. Треба вже, щоб висів та... А, висів, мабуть, та горів ворог. Люди бачать, що Конгрес... Я розумію. Я лише хочу, щоб ви зрозуміли, до чого я. То я до того самого. Але має бути... Це не просто гасло, яке потребує негайно чогось, а це має бути дія дисциплінована, і це має бути підпорядкування людей, які знаходяться, які повністю по присязі вірні Україні і українському народу. І долучайтеся, будь ласка, завдань багато. Тому ми не помиляємося, ми призиваємо не помилятися інших, і слова нам вже не допоможуть, а єднатися, конструктивно працювати. Бо визнана ця влада злочинною на Конгресі, а Конгрес пройшов в Європі, і всі ми маємо право опиратися на Європейський Конгрес, який має єдиного кандидата, і мати право на владу, тому що це є народний кандидат. Тому у нас є влада, є правове поле, а є тітушки, які зайняли сьогодні позиції, які вбивали наших побратимів і в ДНР, і в ЛНР, а сьогодні вони намагаються видавати себе за керівництво України. Тому гуртуємося, мобілізуємося, хлопці. Слава Україні!